Розділ 5. Моє місто. Слова. Дорога. Вулиця. Площа. Метро. Автобус. Трамвай. Тролейбус. Зупинка. Автобусна зупинка. Трамвайна зупинка. Тролейбусна зупинка. Парковка або паркінг. Пошта, ресторан, кафе, клуб, магазин, крамниця, супермаркет, торговий центр, базар або ринок, аптека, кіоск, парк, вокзал, аеропорт, кіно, кінотеатр, театр, музей, галерея, церква, лікарня, школа, банк, обмін валют, університет, пам'ятник, екскурсія, готель, гід, гуляти по місту, гуляти містом, сувенір. Тексти. 1. Це моє місто. Біля мого будинку є супермаркет, аптека, банк і автобусна зупинка. Трохи далі є парк і школа, дитячий садок. В центрі міста є старовинні будинки, музеї, театри, пам'ятники та університети. На околиці міста є однакові радянські будинки та школи. Мені подобається центр мого міста, але мені не подобається околиця. 2. У місті є різні місця. На зупинці люди чекають транспорт. В магазині люди купують різні речі та продукти. В кафе люди п'ють чай або каву, їдять солодощі. В ресторані люди снідають, обідають або вечеряють. В аптеці люди купують ліки. На пошті надсилають чи отримують листи, купують конверти, марки, листівки. В кіно люди дивляться фільми. У театрі та в цирку дивляться вистави. В парку люди гуляють та відпочивають. У кіоску люди купують дрібні речі. В кіоску обмін валют люди обмінюють гроші. 3. Я живу у великому місті. У моєму місті є вокзал і аеропорт. Тут є багато зелених парків, ботанічний сад, цирк. Тут є театри, галереї, клуби, ресторани та кафе. Продукти можна купити на базарі, в маленьких крамницях, у великих супермаркетах. Музеї, пам'ятники та церкви приваблюють туристів з інших міст. Я люблю своє місто. 4. Я хочу поїхати до Львова. Я багато чув про це місто, але ніколи там не був. Я хочу побачити центральну площу, вузькі вулиці та скульптури левів. Я хочу подивитися на картини в галереях та попити кави у львівських кав'ярнях. Я хочу покататися на трамваї та походити пішки. Також я хочу купити гарні сувеніри для своїх друзів та родичів. 5. Вчора мій друг запросив мене на прогулянку містом. Ми гуляли вулицями та фотографували цікаві місця. Мені сподобалися старовинні різнокольорові будинки в центрі міста, великий зелений парк з лавочками, маленькі затишні кав'ярні. Ще ми зайшли в книжковий магазин біля парку і купили там листівки. Наступного разу ми підемо в кіно на новий фільм. 6. Коли я їду в автобусі, мені подобається дивитися у вікно. Я люблю дивитися на людей, на тварин, на дерева,
на будинки, на машини. Коли я їду повз школу, я бачу дітей на вулиці. Коли я їду повз університет, я бачу студентів. Коли я їду повз парк, я бачу людей на лавках та людей, що бігають або гуляють. Коли я їду повз кафе, я бачу людей, що їдять і п'ють каву. 7. Моє місто Київ. Це столиця України. Київ – велике та стародавнє місто. Тут живе багато людей. У Києві багато машин, але мало парковок. У Києві дешеве метро та багато кіосків з кавою. У Києві є великі парки, багато хороших театрів, старі музеї та сучасні торгові центри. Ще в Києві є багато гарних муралів. В цьому місті ходить різний громадський транспорт – метро, автобуси, маршрутки, трамваї і тролейбуси. А взагалі Київ – місто контрастів. 8. Я подорожую. Сьогодні я в Луцьку. Це стародавнє місто на заході України. Я приїхав сюди потягом. Тут є дуже гарні собори та будинки. Ще тут є відомий Луцький замок та ботанічний сад. Люди в Луцьку дуже привітні та добрі. А в луцьких ресторанах завжди можна смачно поїсти. Мені подобається це місто. 9. Вчора у мене було багато справ. Я зайшла на пошту і купила листівки. Потім я зайшла у банк та обміняла гроші. Після цього я занесла книги в бібліотеку. Потім я зайшла в касу і купила квитки в театр. Ввечері я зустрілася з друзями, і ми пішли в парк кататися на роликах. Я була втомлена, але все одно ще зайшла в супермаркет за продуктами, бо в мене вже був пустий холодильник. 10. Сьогодні ми поїхали на автобусну екскурсію по місту. Гід розповідав, а ми дивилися у вікно. Біля кожного пам'ятника автобус зупинявся, а ми виходили та фотографувалися. Потім ми сідали в автобус та їхали далі. Ми бачили церкви, собори, вулиці, парки, будинки, театри, музеї та людей. Завтра я піду на пішохідну екскурсію та подивлюся на все ще раз.